Олег Ляшко, Радикальна партія. Нашої команди головна претензія до цього бюджету одна – це консервація бідності. Соціальні параметри, заробітна плата, пенсії, допомоги, які передбачені в цьому бюджеті, не дають дорослій людині нормально задовольняти свої потреби, прирікають пенсіонерів на жебрацтво і на вічну бідність. Мінімальна заробітна плата – 4173 гривні на місяць, як це пропонується в бюджеті з нового року. Хай проживуть ті на зарплату, хто її пропонує. Навіть за даними Міністерства соціальної політики, прожитковий мінімум – 6,5 тисячі гривень. Нам, робочим, дорослим людям пропонують платити зарплату нижче прожиткового мінімуму. Потім дивуються, чому мільйони людей їдуть по Польщах, по Португаліях, по інших країнах. Яким чином подолати бідність, яким чином зупинити трудову міграцію, яким чином відновлювати економіку країни, коли українці не можуть вдома заробити, щоб годувати свою сім'ю, щоб задовольнити свої потреби. За підрахунками фахівців Радикальної партії, мінімальна зарплата, яку сьогодні отримують в Україні більше 4 мільйонів людей, повинна становити не менше 6 тисяч гривень на місяць. Саме цього ми вимагаємо від уряду під час доопрацювання бюджету. Підвищення мінімальної зарплати дасть додаткові ресурси до бюджету Пенсійного фонду – 40 мільярдів гривень. Цей ресурс можна спрямувати на перерахунок пенсій для колгоспників, для чорнобильців, для військовослужбовців, для інших категорій пенсіонерів. Сьогодні 4 мільйони пенсіонерів отримують мінімальну пенсію 1500 гривень на місяць. Виконання вимог Радикальної партії дасть можливість 4 мільйонам пенсіонерів підняти пенсію мінімум на 1000 гривень із нового року. Тому вимоги до уряду – збільшення мінімальної заробітної плати, перерахунок пенсій для мільйонів пенсіонерів, в першу чергу для колгоспників, які мають великий трудовий стаж і мізерну 1500 гривень пенсію. І третє найголовніше – тарифи, вартість цін і, як наслідок, вартість комуналки. Коли уряд, президент, парламентська більшість беруть на себе зобов'язання підняти ціни на газ, на комуналку, тарифи, водночас відмовляють українцям у праві отримувати заробітну плату достойну, достойну пенсію – це фактично прирікати людей на вигнання із рідної країни. Коли президент розказує, що мінімальна зарплата – 4200 гривень – це відхід від дешевої робочої сили, наскільки треба бути відірваним від народу, щоб нести таку ахінею, яка не відповідає дійсності. Тому що вони не ходять по магазинах, по аптеках, вони не платять за комуналку, вони не знають, скільки що коштує, і не знають, як бідно живуть люди. Ми це знаємо і добиваємося підвищення доходів.